Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Дедлайн 23 серпня. На Дніпропетровщині у розпалі роботи на трасі Знам'янка-Луганськ і Зварине. Вона частина дороги єдності, що з'єднає Схід та Захід України. Яскрава, сучасна, енергоощадна. У Петропавлівці на фініші модернізація опорної школи номер 2. Арешт майна та заборона на закордонні подорожі. У 2021 році державні виконавці стягнули з комунальних боржників майже 50 мільйонів гривень. Готовність 70%. На проспекті Слобожанському реконструюють сквер, а паралельно приведуть до ладу і фасади двох прилеглих будинків. 72 нагороди різного гатунку. Спортсмени Дніпропетровщини гідно представляли область на всеукраїнських турнірах зі змішаних єдиноборств. П'ятеро з них увійшли до національної збірної, яка в липні поїде на чемпіонат світу. Про це та інше більш детально. Цигарки спричинили пожежу. У Кам'янському двоє чоловіків отримали тяжкі опіки, виконуючи роботи на теплоелектростанції. Попередні чоловіки палили в забороненому місці, і на них загорівся одяг. Спочатку потерпілих екстрено доправили до найближчої міської лікарні, а потім на швидкій відвезли до відділення реанімації другої лікарні Дніпра. До пожежно-рятувальної служби нашого міста о 9 годині 16 хвилин надійшло повідомлення про те, що виникла пожежа у будівлі ТЕЦ Дніпровського металургійного комбінату. Було з'ясовано, що внаслідок пожежі потерпіло двоє чоловік. Це молоді люди 2001 року, а також 1971 року народження. Ожоги, які вони отримали, це ожоги 90% поверхності тіла. Це, звісно ж, крайне тяжелые ожоги, да плюс еще и ожог дыхательных путей, потому как одежда горела, и они дышали пламенем. В настоящее время пострадавшие находятся в отделении реанимации, где им проводится противошоковая терапия, потому как такой процент ожога вызывает ожоговую болезнь, которая начинается с шока. Електронні лікарняні. Усі медустанови України повністю перейдуть на них з 1 вересня, а доти видаватимуть паперові. Розробники інновації кажуть, роботодавці позбудуться паперової тяганини з пенсійним фондом і фондом соцстрахування. А людям не доведеться більше бігати до медустанов закривати лікарняні. Більше про нововведення у сюжеті. Дворічна Оленка та восьмирічна Ангеліна хворіють по черзі, каже їхня мати Ольга Мурашевська. Відтак періодично змушена брати лікарняні. Про електронні листки непрацездатності чула. Говорить, їй подобається ця ідея. Адже не треба буде бігати кабінетами за печатками та підписами. Мені взагалі устраює ця електронна. Нам, як молодежі, то, в принципі, дуже удобно. Все просто. Аліна Міянович зізнається, на лікарняних щодва місяці, бо дитина хворіє. Тож на є лікарняний чекає з нетерпінням. Ну, от у мене як маленький дитина, тому мені приходиться брати, так як я працюю. Тому, ну, не таскати з собою дитину, це буде дуже удобно. У центрі первинної меддопомоги Кам'янського номер 1 є лікарняні почнуть видавати з 1 липня. Бо лікарі там вже до цього готові. Пройшли онлайн-навчання і отримали відповідні сертифікати. Нововведення схвалюють. Буває, що врач десь не розписався, або десь печать не поставив, або неправильно написав названня підприємства, на якому працює пацієнт. І людям приходиться і в зв'язку з цими помилками повертатися повторно в ці медичні учреждення в Київ, Дніпропетровськ, якщо там неправильно оформлений лікарняний лист. Коли будуть електронні лікарняні листи, це все технічно буде уходити. Порвали діти, загубили у маршрутці. Сумних історій з папірцями лікарняними безліч, говорить сімейна лікарка Олена Мельникова. Понад десятиліття вона лікарює у Кам'янському. Каже, восени та взимку їй доводиться оформлювати приблизно сотню лікарняних щомісяця. Певна, з електронними документами працюватиметься і легше, і швидше. Если раньше возникали вопросы с тем, что больной не знает правильного названия своего предприятия, на котором он работает, то сейчас это будет автоматизировано и
больной не будет, на многие вопросы, те, которые его не касались, он не будет касаться. Он будет приходить, просто получать медицинскую помощь. Щойно сімейний лікар оформить електронний листок непрацездатності, пацієнту приходитиме СМС-повідомлення. Пацієнту не потрібно йти до лікаря, щоб забрати, закрити цей паперовий лікарняний, як було раніше. Електронний лікарняний закривається автоматично, якщо у визначений термін пацієнт одужав. Наприклад, лікар визначив, що хвороба буде тривати 5 днів, через 5 днів пацієнт зателефонував лікарю, все добре, і автоматично закривається цей період непрацездатності. Електронний листок непрацездатності буде доступний роботодавцю на веб-порталі Пенсійного фонду. Всім роботодавцям і всім застрахованим особам необхідно застрахуватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду і обов'язково мати електронний кваліфікаційний підпис. Нараховувати виплати за лікарняний будуть протягом 10 днів. Їхній розмір не зміниться – від 50 до 100% середнього доходу, у залежності від страхового стажу. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Пандуси, тактильна плитка, шрифт Брайля. Медичні заклади Дніпра оновлюють за принципом доступності для людей з інвалідністю. Зокрема, ремонтні роботи провели у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 8 та багатопрофільній міській лікарні номер 4 на Західному. Цей медзаклад – один з найбільших у Дніпрі. Щороку тут лікується 30 тисяч людей. Директорка каже, в них багато пацієнтів з проблемами опорно-рухового апарату людей з інвалідністю. Тому більшість пересувається на візках. Раніше пандус був на задньому дворі лікарні, що було незручно для всіх. Нині доріжку облаштували поблизу головного входу, а в реєстратурі є спецкнопка для виклику медперсоналу, якщо людям потрібна допомога у вбиральні. У нас є тактильна плитка жовтого кольору на початку сходин і в кінці так повинно бути для пацієнтів з порушенням зору і також обладнана і на вхідній групі, і в середині приміщення табличками шрифтом Брайля, де ми розповідаємо, що розташовано на першому поверсі, і також прохід до санвузлу, до приймального відділення. У Дніпрі презентували профіль громадського здоров'я регіону. Він складається з 25 показників і відображає позитивні та негативні чинники здоров'я населення. Дані для нього збирали фахівці Національного та обласного центрів громадського здоров'я. Інформацію для барометру надавали правоохоронці, медики, пройшло також соцопитування. У результаті з'ясували, серед інфекційних захворювань в регіоні переважають ВІЛ, СНІД та вірусний гепатит С. Фахівці також зафіксували великий рівень травматизму через нещасні випадки та ДТП. Мета профілів громадського здоров'я – проаналізувати і звернути увагу на ті питання, на ті проблеми, які існують і взагалі в державі, і саме в якомусь конкретному регіоні. І наступним кроком реалізації цих профілів громадського здоров'я є саме розроблення заходів, які змінять ситуацію в тому чи іншому направленні. На Дніпропетровщині в розпалі роботи на трасі державного значення М-04. Будівельники працюють вдень і вночі, вкладаючи багатошарове дорожнє покриття. Паралельно з дорогою капітально ремонтують і Богуславську переправу. Магістраль Знам'янка-Луганськ і Зварине – частина дороги Єдності. Її планують ввести в експлуатацію до Дня Незалежності. За ходом робіт спостерігала і знімальна група «Відкритого». Так завзято кілька сотень дорожників позмінно укладають нове дорожнє покриття на магістралі Знам'янка-Луганське-Зварине. Його товщина, кажуть підрядники, буде понад 30 сантиметрів. Для більшої міцності в основу додають старий перероблений асфальт. Починаючи з процесу холодного фрезерування асфальтобетонного покриття, далі йде влаштування і посиленої основи з ФОВ, суміш фрезерована, оброблена в'яжучим. І після того йде етап влаштування асфальтобетону і крупнозернистої асфальтобетонної суміші. Матеріал для будівництва сучасної траси виготовляють на асфальтному заводі за Павлоградом.
Щогодини на підприємстві виготовляють понад 30 тонн готової асфальтної суміші. Для цього щебінь проходить декілька етапів обробки. Із сушительного барабана він попадає в гарячий елеватор. Гарячий елеватор на грохот. Де на грохоті стоять цита, яку треба фракцію. Із грохота цей щебінь потрапляє в гарячий карман. І там вже оператор АБЗ задає определенний рецепт і виготовляє ту суміш, яка потрібна для дороги. Протяжність магістралі М-04 майже 300 кілометрів. Її проклали в 60-х роках минулого століття. І відтоді капремонту дорога не знала. Зараз роботи на всіх ділянках. Автошлях Знам'янка-Луганськ і Зварине – частина нової дороги М-30 «Стри і Зварине». Її називають дорогою єдності. Вона з'єднає схід і захід України і буде завдовжки майже 1400 кілометрів. Дніпропетровська область отримала найобітнішу завдання, тобто у нас ця дорога проходить 299 кілометрів 100 метрів, то це найвелика ділянка дороги. 259 кілометрів знаходиться на балансі служби автомобільних доріг. Тому у нас зараз три ділянки, на яких йде роботи. Радіють змінами водії. Кажуть, уже встигли випробувати нове дорожнє покриття. Якістю задоволені. Дуже приємно, наконець-то дождались таких доріг. Нам уже таке і не снилось. По сравнению з тим, що було, зараз отлична дорога, повірте мені. Просто їдеш, коли і ти боїшся, що у тебе машина просто по пути зламається, ями. А зараз прекрасно, все хорошо, то есть я їду з удовольствием. Ну, як би раніше постійна вібрація, їздив кілометрів 40 до 50. Зараз можна їхати повним ходом. Паралельно з дорогою капітально оновлюють і переправу над залізничною колією в селі Богослав Павлоградського району. Міст звели понад 60 років тому. Ремонту жодного. Підрядники відзначають, естакада була в аварійному стані. Ось ця частина, тут не було перехідної плити, плити м'якого в'їзду на мост. От. За счет этого уже бы начали трещины и обвалилась эта часть. Богославська переправа завдовжки майже півсотні метрів. Її ремонтують вже кілька тижнів. Зараз дорожники будують і укріплюють опорні конструкції. Місто оновлюють державним коштом. Виділили 60 мільйонів гривень. Ми вже зробили, провели роботи по буронабивним сваям. 8 свай було забурено. Вот, для того, щоб зараз устроити розтворки, фундаменти, опор. Вот, і вони будуть служити для того, щоб проїжджа частина була, яка 7 метрів, розширити до 9 метрів. Завершити всі роботи на магістралі планують до святкування 30-річчя Незалежності України. Вікторія Вахрушина, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Стане окрасою громади. У Петропавлівці на фініші модернізація опорної школи. Триповерхова будівля стильна і енергоощадна. Будівельники замінили покрівлю та комунікації, утеплили фасад, відремонтували кабінети на трьох поверхах. Зараз проводять внутрішні роботи та благоустроюють територію навколо. Яскрава, сучасна, гарна ззовні та зсередини. Петропавлівську школу осучаснюють вперше за більше як 35 років. Директорка закладу Ольга Цимбал розповідає, робили лише косметичні ремонти власними силами та коштом батьків, але цього було замало, бо зношені системи водопостачання, каналізації та електромережа потребували повної заміни. Тепер завдяки реконструкції будівлю не впізнати. У нас не було у школі окремого туалету для дітей з обмеженими можливостями. На сьогоднішній день це на першому поверсі зроблений і пандус, і спеціально відведений туалет саме для таких діток і людей. Модернізація навчального закладу стартувала кілька місяців тому. На сьогодні підрядники зробили покрівлю і комунікації, на трьох поверхах відремонтували кабінети, замінили мережі водопостачання та каналізації, встановили також сучасну пожежну сигналізацію та систему кондиціонування повітря. Зробили сучасний фасад. Оновили аудиторії, закупили нові меблі. Будівельники вже на фініші. Підрядники закінчують облаштовувати спортзал, їдальню та актовий зал. Задоволені і учні. Кажуть, тепер наука буде в радість. У них світлі та затишні кабінети з яскравими стінами та різнокольоровими дверима. А замість старих дерев'яних вікон у школі встановили енергоощадні. Крім того, облаштували лінгафонний кабінет. А в класах біології, фізики, хімії є планшети для учнів. До цього це була така звичайна школа, тобто досить старенькі меблі, парти,
Це там на дворі ще є. Це досить було незатишно, звісно, в такому класі навчатися не дуже. Класи, все це стало світлішим, тобто комфортніше сидіти. По-друге, меблі завезли нові, це взагалі таке позитивне. Зараз будівельники завершують оздоблювальні роботи всередині та впорядковують територію навколо. На внутрішньому подвір'ї вже уклали плитку. Лишилось облаштувати центральний вхід та доріжки поряд. Реконструкцію опорного закладу проводять державним та обласним коштом. Оснащення – за рахунок громади і меценатів. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Від сьогодні в області стартувало щеплення організованих колективів, які записалися через контакт-центр МОЗ. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом на Дніпропетровщині вже імунізували від коронавірусу понад 185 тисяч мешканців. З них повторну дозу отримали 32 тисячі. У регіоні щеплять трьома вакцинами – AstraZeneca, CoronaVac та Comirnaty. Зазначимо, центри масової вакцинації відкриються в області і цими вихідними. Там вакцинуватимуть тих, хто зареєструвався до листа очікування через додаток «Дія». Навчених бригад у нас 216 для роботи на пунктах щеплення, а також 101 мобільна бригада. Ми маємо 50 бригад для вакцинації вакцинами CoronaVac, AstraZeneca та 51 вже бригаду вакциною Comirnaty. Ще 192 мешканці Дніпропетровщини подолали коронавірусну хворобу за минулу добу. Нових інфікованих виявили майже вчетверо менше – 59. Такі дані наводять в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Павлограді, Жовтих Водах та Кам'янському. Загалом в Україні діагностували майже 1000 нових заражених. Водночас подолали недугу двічі більше людей – практично 2500. В антилідерах за поширенням корони, крім Дніпропетровщини, Харківська, Донецька, Київська області та столиця. Ситуація з поширенням недуги всередині країни стабілізувалася, проте існує загроза ззовні. В Україні зафіксували два випадки нового варіанту коронавірусу «Дельта». До київської лікарні ушпиталили хворих, інфікованих індійським штамом. Недугу діагностували в 66-річної жінки та її 16-річного сина. Вони нещодавно повернулися з Росії. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко повідомив, нині зразки нового штаму досліджують в лабораторії. В чому його особливості? В тому, що він швидше передається, швидше призводить до госпіталізації людей, і це призводить до того, що досить швидко заповнюються лікарні. Зокрема, ми бачимо це в Російській Федерації. Щоб запобігти поширенню «Дельти», з 25 червня Кабмін запроваджує обмеження на в'їзд з Росії і ще 4 країн – Індії, Великобританії, Північної Ірландії та Португалії. Саме там зафіксували найбільше поширення нового штаму ковіду «Дельта». Якщо людина понад тиждень перебувала в зазначених країнах, вона не перетне кордон без негативного результату експрес-тесту, проведеного в пунктах пропуску. На Дніпропетровщині майже 50 мільйонів гривень боргів за комунальні послуги стягнули державні виконавці у першому кварталі 2021 року. Серед боржників, кажуть, у виконавчій службі нерідко і комунальні підприємства. Вживати радикальних заходів, арештовувати майно та позбавляти права виїзду за кордон державні виконавці можуть за рішенням суду. Кого у відомстві вважають злісними неплатниками та як з ними працюють – подробиці в сюжеті. Державна виконавча служба, відкрийте, будь ласка. Двері державним виконавцям відчиняють рідко. Коли це трапляється, почасти вони вислуховують на свою адресу образи, розповідає Анастасія Кукуза. Цього разу державна виконавиця залишає боржникам повідомлення, передає його через сусідів та йде за наступною адресою. Там ситуація повторюється. Передасте, будь ласка, що заходила державна виконавча служба з приводу боргів комунальних? Щоб вона зв'язалася. Борги за комунальні послуги накопичують і пересічні громадяни, і підприємці. Нещодавно, кажуть у виконавчій службі, навіть змусили заплатити Синельниківський водоканал. Значущим рішенням було стягнення з комунального підприємства «Синельниківський водоканал» на користь комунального підприємства «Дніпрозахідний Донбас» суми майже 1 мільйон гривень.
Борги з аліментів, банківська чи комунальна заборгованість – їх систематизують у державній виконавчій службі. У відомстві, кажуть, спочатку надсилають боржникам попередження, у тому числі і про відкриття виконавчого провадження. Якщо ми бачимо, що боржник не реагує, ні приходить, ні телефонує, бо ми вказуємо номери телефонів, то ми робимо вихід за місцем реєстрації боржника або за місцем проживання боржника. Злісними боржниками вважають і тих, хто не сплатив кілька сотень гривень, і тих, хто накопичив борги за комуналку в кілька десятків тисяч. За рішенням суду проти неплатників можуть вживати і радикальні заходи – позбавляти права виїзду за кордон, арештовувати майно та навіть притягувати до кримінальної відповідальності. Щоправда, пересічному громадянину для цього треба завинити за тепло, газ, світло, воду та електрику понад 120 тисяч гривень. Експерти кажуть, такі суми зустрічаються рідко. Також обмежуються боржники в праві користуванням своїм майном і його розпорядженням. Якщо накладено арешт на майно боржника, боржник не може не придбати якесь нерухоме або рухоме майно, не може його відчужити, не може його продати. Якщо за боржником є зареєстровані транспортні засоби, вони також арештовуються. Кілька українських банків вже зараз приєднані до автоматизованої служби виконавчих проваджень. Отже, є можливість стягувати борги з рахунків боржників примусово. Судовий виконавець може подавати в банк запит щодо наявності рахунку боржника і про стан цього рахунку, тобто про наявність коштів. І вже після цього він може прийняти рішення про примусове стягнення боргу. У першому кварталі цього року, відзначають у виконавчій службі, завдяки радикальним та роз'яснювальним заходам стягнули з неплатників понад 47 мільйонів гривень комунальних боргів. Юлія Демченко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Реєстрацію «Євроблях» спростили. В Україні набрали чинності закони про спрощену процедуру оформлення автівок на євро-номерах. Таких в області, за даними транспортників, понад 35 тисяч. Нині повна вартість розмитнення легковика у середньому 1,5 тисячі євро. Вартість визначають за формулою, враховуючи вік, об'єм та тип двигуна. Пільги поширюються на машини, яким більше 5 років і які завезли в Україну до кінця 2020 року. Авто мають бути у власному користуванні. Пільгове розмитнення діятиме впродовж 180 днів. Для атовці цей термін подовжили до 270 днів. Нині за пільговим тарифом на Дніпропетровщині вже розмитнили майже сотню автівок. З десяток заяв повернули через неправильне оформлення документів. Інформація про основний перелік документів, передбачений цими законами, розміщена на офіційному сайті Держмитслужби. Ну, я назову основні з них. Це, по-перше, це митна декларація, в якій вказується вся інформація про транспортний засіб. Це обов'язково паспортні дані особи, обов'язково рахунок фактура або договор купівлі-продажу на такий транспортний засіб. Це техдокументація на транспортний засіб, документ, що підтверджує зняття з обліку в органах іноземної держави. Також обов'язково сертифікат відповідності або довідка про відповідність екологічним нормам, що є обов'язковим. Невдовзі дебют. Цьогоріч українська команда вперше візьме участь у міжнародних змаганнях Warrior Games 2021. Вони пройдуть в американському місті Орландо. Ігри нескорених для військових, які під час служби отримали травми і поранення. До складу нашої збірної увійшли 40 учасників бойових дій. Троє із Дніпропетровщини. Їх визначили під час національного відбору. Загалом на іграх змагалися понад 260 ветеранів та військовослужбовців. 16 учасників з нашої області вибороли нагороди у гольфі, стрільбі з лука, легкій атлетиці, велоспорті, плаванні, веслуванні на тренажерах, баскетболі, регбі на візках, пауерліфтингу. Переможців сьогодні привітали у Дніпропетровській облдержадміністрації. Їм вручили пам'ятні годинники. Зараз в суботу буду прямувати в місто Черкаси. Там буде відбуватись відбір на Invictus Games, так само у нас там будуть проходити збори. Команда дуже сильна, хлопці дуже професійні, дуже мотивовані. Ось хочеться брати з них навіть приклад, тому що багато з них вже в Invictus Games, може ви так само знаєте. Ось, ну тільки перемога, їдемо тільки за перемогою. Саме наша збірна, 40 людей, з 30 яких буде представники Дніпропетровської області, поїде в Америку. І ми сподіваємося, що з 500 учасників, з 500 претендентів ми зможемо зайняти дуже
велику кількість міст і зібрати хорошу корзинку нагород. Запекла боротьба – то довгоочікувана перемога. У Дніпрі нагородили переможців чемпіонату України зі змішаних єдиноборств. У всеукраїнських турнірах, що пройшли в Одесі та Харкові, взяли участь 84 бійці із Дніпропетровщини. Загалом наші спортсмени вибороли 72 нагороди різного гатунку. Подробиці – далі в сюжеті. Спокійно, спокійно, да, не спіши. Оп, хорошо, да. 11-річний дніпрянин Данило Фонченко – переможець чемпіонату України зі змішаних єдиноборств серед дітей. Хлопець здобув золото у ваговій категорії до 40 кілограмів. Попри юний вік, хлопець вже двічі виборював звання чемпіона України. Було 3 бої, і фінал був найскладніший. Там суперник був дуже хороший. Було складно, перемога була дуже сладка. Перемогу на всеукраїнських змаганнях виборов Ярослав Сліпчук. Юний спортсмен переміг 3 суперників у ваговій категорії до 34 кілограмів. Борець розповідає, перше місце здобув завдяки наполегливим тренуванням та настановам тренера. Я намагався часто робити. Мій найлюбіший прийом – це болівой на руку або удушаючий. На 2 всеукраїнські турніри в Одесі та Харкові зібралися найкращі бійці з усієї країни. Збірну Дніпропетровщини представляли 84 спортсмени, 72 з них завоювали призові місця. В цьому році, незважаючи на пандемію, ми дали дійсно найкращий, найкращий результат в історії Національної Федерації, взагалі в Дніпропетровській області. Ми взяли перше командне місце на чемпіонаті України по молодіжі, 16 золотих медалей, 16 серебряних медалей і 35 бронзових. Ми фактично всі повернулися наградами. У Дніпропетровському підрозділі Національної федерації змішаних єдиноборств відзначають, такі досягнення борців на змаганнях – результат спільної і ефективної роботи спортсменів та тренерів. Дійсно, наші діти достойно провели, участвовали в чемпіонаті України і достойно завоювали перше місце. Тобто вони своїм приміром показали, що можуть, і показали, що у нас є достойна зміна. 5 дніпропетровських спортсменів увійшли до складу збірної України зі змішаних єдиноборств. За 1,5 місяці разом з іншими борцями вони представлятимуть нашу країну на чемпіонаті світу у Болгарії. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Це поки всі новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.